Ну, в першу чергу, хотів би сказати, що ніч пройшла спокійно. Я вважаю спокійно, тому що в нас всі живі, здорові. І батальйон «Свобода» бригади «Рубіж» чітко виконує наші бойові завдання на нашому напрямку, це північніше Бахмута. Ми чітко робимо свою роботу, і наші хлопці відправляють любителі руського міра на відпочинок, вічний відпочинок в нашу землю. Тому робота робиться правильно. Я вважаю, що на цім участку, на цій дільниці, де батальйон «Свобода», проводиться робота прекрасна, і ми чітко виконуємо роботу. Так само виконують роботу наші побратими на інших участках фронту, і робота проходить дуже чітко, лагодно, і ми ведемо чітку роботу для того, щоб перемогти ворога саме на цій ділянці. Хоча вони не покидають своїх думок вступати на нас в інших напрямках, щоб відрізати нам на шляхи логістики. Вони стараються і по нашому напрямку наступати, але також наші друзі, наші побратими їм відрізають шляхи і стараються їх відправити у те місце, де я вже раніше говорив. Справа в тому, що вони зараз цим наступом, який почали з Лиманського напрямку, стараються нас дійсно відрізати, щоб ми розділились на деякі частини і стали на захист напрямку Лиманського. Але вони не розрахували, тому що ми були готові до цього, наші Збройні Сили готові до цих дій і дуже чітко відправляють їх туди, так щоб Путін їм відправляв привіти. І їхні родичі отримували лади каліни. Тому і там вони отримують своє по зав'язку. Нам потрібні зараз в даному етапі боротьба йде дрони. Зараз боротьба йде дуже серйозна артилерії, дронів і авіації. Тому нам потрібно дуже багато дронів. Всім Збройним силам, не тільки нашому підрозділу. Ми б хотіли звернутися зараз, користуючись нагодою, щоб вся, починаючи від уряду, закінчуючи всі громадами територіальними, включилися в боротьбу і включилися до збору коштів для дронів, для Збройних сил України, Національної гвардії України. Тому що зараз, в цей час, ремонти проводити на стадіонів, бруківок і інших речей неприпустимо, тому що по цих бруківках і цих стадіонах можуть в майбутньому грати в футбол наші окупанти. Тому треба думати, що робити. Наскільки велика потреба, наприклад, у безпілотних апаратах? Ну, я вам скажу так, що коротко, дуже багато дронів потрібно. Це є розхідний матеріал. Матеріал, який може працювати годину, може 10 хвилин, а може тиждень працювати. І я думаю, що всі прекрасно знають, яку роботу вони роблять. Ми можемо занести сюрприз для окупанта в будь-яку точку, де він стоїть і атакує нашу землю. Тому дрони – це є в першу чергу запорука життя наших воїнів. І це дуже важливо. Тому ще раз наголошую всім українцям, і можновладцям на місцях, пам'ятайте про це, бо насправді зараз тут вирішується доля української держави. Саме на цих рубежах, на Бахмутському напрямку, на Лиманському напрямку, вирішується доля української держави. Війна далеко ще не закінчилась, і розслаблятися немає чому, і вже дехто собі з деяких можновладців готується до якихось виборів. Люди, добрі, отямтеся, війна продовжується, і зараз потрібно добити ворога. Ворог дійсно деморалізований, і ми можемо це зробити, але нам потрібна допомога, і щоб ми спільно об'єднали зусилля і все зробили. Тому дрони, і ще раз дрони, і дрони. Пане Михайле, ми вас чуємо, і наші глядачі, я теж гадаю, чують, відповідно, знають, куди потрібно скеровувати свої можливості. Ви на початку нашої розмови сказали про те, що ніч минула спокійно. Я так розумію, що в тому контексті, який ми маємо, і, власне, в ситуації, коли вони постійно підтягують свої резерви, відповідно, ворогів поруч стає все більше і більше, а безпечнішими і адекватнішими вони не стають. Такі історії, такі ночі у вас бувають рідко. Чи я помиляюсь? Ну, дивіться, в першу чергу, чому вона спокійна? У нас всі хлопці живі. І це означає, що вона спокійна. Насправді, обстріли йдуть стабільно, безлімітно. Снаряди в них не закінчуються, вони луплять так, як і лупили раніше. Звичайно, що зараз є відповідь від нас.
І дуже чітко наша артилерія їм відповідає, і вони замовкають на який період часу. А, звичайно, що назвати повністю спокійну ніч не можеш, коли ти, можливо, десь закрив очі на 10-15 хвилин. Але це говорить про те, що раз ми спілкуємося з вами, так, хлопці стоять на позиціях, це говорить, що вона спокійна. Оце я мав на увазі, у першу чергу. Тому, знову ж таки, ми жодного разу не пропустимо жодного ворога. І всі сили свої спрямуємо, всі, кожний воїн спрямує всі сили для того, щоб ми могли перемогти окупанта і здолати його врешті-решт. І дійсно тоді загосподарювати на своїй землі. І тому, знову ж таки, закликаю усіх об'єднатися навколо Збройних сил України, навколо Національної гвардії України, навколо прикордонників і всіх сил оборони. Тому що далеко ще не закінчення війни. І розслаблятись ми не маємо права. Погоджуємося з вами, пане Михайло. Ну, хотіли би повернутися до ситуації у Бахмуті і навколо Бахмута. Отже, наш славний генштаб повідомив, що Збройні сили України вибили інтервентів з позицій біля Оріхова-Василівки на північ від Бахмута. І водночас зараз знов зацитую наш славний генштаб. Отже, на бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Богданівки. Ну і ворог завдав авіаційних ударів в районах Курдюмівки. Отже, Богданівка і Оріхово-Василівка. Прокоментуйте, будьте добрі, наскільки важкими є бої, наскільки інтенсивно, в якій кількості ворог кидає живу силу і техніку. Ну, як завжди, вони кидають мобілізованих з Луганської Народної Республіки та так званої ДНР. Mm-hmm. Завжди вони кидають своїх оцих Шторм-Зет, які хлопці ці, які то саме, що Вагнер, просто вже підкоряються Міністерству оборони Російської Федерації. Але вони, як завжди, як колись за часів Жукова, так само і зараз, вони їх не жаліють, пачками пхають, і наші хлопці, знову ж таки, героїчно їх ложать у нашу українську землю. Тому саме запорука успіху сьогоднішніх оцих проривів, це саме запорука тому, що наші воїни досвідчені, наші воїни вміють воювати завдяки злагодженій співпраці Національної гвардії України, Збройних сил України, інших сил оборони. І тому вдається захоплювати такі важливі стратегічні місця навколо Бахмута. Я так, як я вже раніше декілька разів наголошував, правильно ведеться стратегія навколо Бахмута, треба його оточити, щоб менше наших хлопців загинуло і в саме місто вони не заходили. Тому вони просто, окупанти самі вийдуть звідти і здадуться. Я думаю, це вже буде найближчим часом. Ну, я думаю, протягом 2-3 тижнів так і станеться. Зараз саме головне сконцентрувати всі сили і не дати ворогу на Лиманському напрямку, щоб вони, не дай Бог, не прорвались. Також там потужні сили оборони роблять свою роботу і, слава Богу, нам вдається тут тиснути. Також вдається тиснути зі слів друзів, які працюють на південному напрямку. Також вдається давати москалям по зубах, московитам по зубах і на півдні, і просуватися у напрямку з лівого берега річки Дніпро, щоб знову ж звільняти наші міста Мелітополь, Бердянськ і йти в обличчя все до Криму.